Транспортники и энергетики должны иметь право на забастовку. Такую инициативу предложил нардеп Сергей Каплин. Он подал в парламент законопроект, в котором предлагается снять ограничения не только с тех, кто занимается пассажирскими перевозками, но и со спасателей, связистов и энергетиков. Это необходимо для того, чтобы люди могли более эффективно отстаивать свои права. В качестве примера Каплин приводит Черкассы облэнерго, где сотрудникам около полугода не выплачивают зарплату. Ситуація, яка склалася на Черкаси обленерго, там руками олігархії і міністра юстиції, міністра від Народного фронту Павла Петренка, фактично паралізовано діяльність підприємства. Петренко разом з Печерським судом зробили абсолютно все, аби призначити і далі захищати на посаді керівника цього підприємства пані Кузьмінську, яка, а тепер вдумайтеся, ходячи під слідством у браслеті, продовжує керувати підприємством 4 тисячі простих українських громадян, півроку не отримують заробітну платню.